Це друга частина антології «Відьмака 3. Дикий гін». Дивитись можна у будь-якій послідовності. Приємного перегляду. Вільне місто Новіград. Земля невільних людей. Коли ви вперше пересікаєте міст через річку Понтар, який відділяє багатостраждальний, болотяний Велен, і наближаєтеся до Новіграда, ви наче потрапляєте в іншу гру. Та навіть якщо такої ілюзії немає, відчуваєте область Новіграда іншою країною. Так як вільні міста відрізняються від північних земель у Грі Престолів. Чому я зупиняюсь саме на цьому? У багатьох іграх локації відрізняються одна від одної, може зауважити глядач. Це взагалі добрий тон у геймдизайні – проєктувати різноманітні локації, біоми тощо. Особливо зі зміною чи прогресом основного завдання гравця. І так, погоджуся з вами. Але питання більше в деталізації та увазі розробників і геймдизайнерів. Є така штука у творчості, називається Environmental Storytelling. Нагадую, я все ще приймаю заявки на мої курси англо-українського суржику, а то ви щось в'яло записуєтесь. Так от, Environmental Storytelling – це метод розповіді історії за допомогою навколишнього середовища. Не діалогами, не записками, не подіями. Як правило, статичними речами навколо. Наприклад, на початку гри Геральт дізнається, що у стартовій локації відбулася велика битва між Раданією та імперією Нільфгард. Але це лише на словах, якщо не зважати на вступну заставку. Однак, пізніше ми отримуємо завдання пошуку зниклого безвісті мобілізованого рданського військового з місцевого села. Ми з його братом шукаємо хоча б якийсь слід зниклого на покинутому полі бою, де сотні трупів військових, вирви, трупоїди і мародери. Поле як стадіон розміром, на ньому все детально пропрацьовано. Усюди уламки зброї, мертві коні, солдати, візки з припасами, сліди рубанини і кровопролиття. Дійсно віриш, що тут була битва і не маленька. З кожного другого, третього солдата можна забрати зброю чи ще не згнилі їстівні припаси. Дуже депресивна картина. А тепер нагадую, це побічне завдання, а в основному сюжеті ви будете проходити повз цю локацію. Тобто розробники знали, що частина і, можливо, більша частина гравців ніколи не побачить їхні старання. Це, напевно, один із великих плюсів компанії CD Projekt Red. Їм дуже важливе занурення гравця у вигаданий світ, наскільки б допитливим він не був. О, до речі, коли ми врешті-решт знаходимо брата-замовника завдання, відбувається те, що згадував минулого разу. Доволі чорний гумор. Бачте, поряд з невдалим воякою був дезертир-нільфгаардець. Після поранень вони обидва допленталися до покинутої хати, ведучи один одного, бо ледве можуть рухатись. І щоб хоч якось перетерпіти біль і відволіктись від думки про те, що, можливо, тут і згинуть, травлять один одному армійські анекдоти про срачку і тупих командирів. Але щось ми відволікаємося. Пам'ятаєте, ми все ще говоримо про контраст Велену та області Новіграду. Основний акцент якраз у тому самому Environmental Storytelling. Велен виглядає спустошеним, розореним, закинутим полем бою, сірою зоною між раданськими та нільфгардськими військами. Люди тут пригнічені, пограбовані, нещасні та думають лише про те, як прожити ще один день. Третина селищ і полів спалені. Тут і там на деревах висять повішені. Дезертири, колишні полонені, селяни, які ховали від армії дочок та їжу. У повітрі важкий запах смерті і близьких боліт, від випаровування з яких, як казав кривавий барон, у селян мізки гниють. Просто не область, а прям страшна мрія розбудовників якогось міста. В принципі, так і заснували Москву. Водночас Новіград – мирне місто, яке ще не бачило повноцінну війну. У полях працюють селяни, колоситься пшениця, дороги не роздовбані маршем піхоти та кінноти. У передмісті існують ремісники і підприємці. Інколи проходять армійські патрулі, в яких всі солдати більш-менш чисті та охайні. Це відрізняє їх від передових підрозділів, брудних, іноді в крові, грубих і морально спустошених. Навіть повітря тут чистіше і прозоріше. Новіград відчуває близькість війни, але бореться з цим відчуттям ірраціонально.
намагаючись прикрити страх вигаданим внутрішнім ворогом. Тут борються зі злом не меншим, ніж чорні за кольором їх броні окупанти. Ну, це версія церкви, яка тут віднедавна є поліцейським, слідчим і суддею одночасно. Чародійки, доплери, алхіміки, інші магічні істоти поза законом. І якщо їх піймають, спалюють на головній площі, як тільки закінчать катувати. Ельфи, краснолюди і відьмаки теж не в пошані, але їх поки офіційно не переслідують. Але неофіційно відбуваються погроми. Загалом картину можна описати як пир під час чуми з деякими стилістичними особливостями. Проблеми сюжетної арки «Любистка». Ви ж ще не забули, чому Геральт перебуває в Новіград? Він шукає там свою названу доньку Цірі, яка, за певними свідченнями, об'єднавшись із давнім другом відьмака Любистком, скоїла в місті з поки що незрозумілих нам причин різанину. Коли мама сказала вперше зарізати бройлера. Навіть під час першого проходження, уже далекому 2015-му, було зрозуміло, що до воз'єднання з нею ще пхатись і пхатись у сюжеті. Так кого ж ми знаходимо замість неї у Новіграді? Барда прийдоху, любистка. Загалом хочеться дещо тут зазначити. Перше, ви знаєте комедію як жанр «я люблю». Друге, розумію важливість персонажа Барда і те, що він генерує ту саму комедію своєю поведінкою та навіть своїми снопами. Коли інші персонажі згадують його у різних контекстах. Who does Dandelion love most? Himself. Exactly. Це вам, аби ви розуміли, що далі критика не стосується саме цих пунктів. Отже, основні мої претензії. Сам собою Любисток нереально тупий і дратуючий персонаж конкретно для мене. Чудово розумію, що багато людей люблять такий тип героїв. Харизматичні балаболи. Їх ще називають хитродупами. Тими, хто свого не впустить. Це класичний комедійний персонаж. У нашому кіно, наприклад, таким був Голохвастов. Тому один такий, а другий такий. І ум у нього не для танцювання, а для устройства себе. Для розв'язки свого существования, для сведения похождений. И когда такой человек, если он ученый, поднимется умом своим за хмары, и там умом своим становится, поднимется еще выше, под лаврской колокольни, и когда он студово глянет вниз на людей, так они сдаются ему такие махенькие-махенькие, все одно как патюки. Із геніального фільму «За двома зайцями». Моя ж проблема, я занадто багато зустрічав таких осіб в реальності. І в цивільному житті, і на службі в армії. Для мене є три умовні підтипи схожих персонажів. Перший – лавеласи, які можуть покинути важливі справи чи навіть пост служби, погнавшись за цікавою для них спідницею. Ну, ви зрозуміли. Другий тип – люди, які перебільшують свої вміння, зв'язки, чесноти, обіцяючи вам золоті гори за допомогу чи послуги. І завжди не виконують обіцяне повністю, якщо взагалі виконують. І третій тип – комбінований, як сам Любисток. Якщо брати саме перший тип ловеласів, то це, певно, найменше зло, якщо не на службовому посту. До того ж, Геральт насправді теж доволі мутний тип. Ну, тому що мотиви з багатьма чародійками. Поняли? Коротше, ви не розумієте дідові гуморески. У мене немає проблем з полігамними людьми. У мене проблема з тими, хто робить пріоритетом любовні походи, а не актуальні робочі проблеми чи службу. Бо це, як мінімум, тупо і може призвести до багатьох проблем. Особистий приклад – одного з солдатів, який був у сусідньому підрозділі на позиціях в АТО, викрали росіяни якраз під час походу до місцевої жіночки. Де він? Що з ним? Невідомо. Тому досі. Найімовірніше, його доля сумна. Якщо простіше, шанс таких ловеласів в армії підхопити венеричне захворювання більший, що теж не раз ставалося і на що начмет мого підрозділу матюкався так, що аж вуха в'янули.
Бо це важковиліковні хвороби, які інколи вимагають вилучення бійця із зони бойових дій та навіть можуть вимагати мінімізації його контактів із оточуючими на якийсь проміжок часу. Бо не забувайте, в армії з особистою гігієною складно. Ви можете митися з однієї бочки чи в одному душі, пити каву з однієї кружки і навіть курити одну сигарету, що експонентно підвищує шанс передачі захворювання в особовому складі. Один мій побратим розповідав, що пив з однієї пляшки живчик з мобілізованим, у якого пізніше виявили СНІД. За його словами, він так пересрав, бо в нього були якісь проблеми з яснами, що ще довго відмовлявся потім з кимось ділити їжу, напої чи засоби гігієни. А це в армії вважають поганим тоном, бо своїм побратимам треба довіряти. Отак у людини з'являються фобії, і це ще нормальний варіант. Ну, якщо ви думаєте, що це стосується тільки військових у самій армії, значить ви прогавили великий скандал із бійцем з позивним Сорд, який прославився, зокрема, своїми любовними пригодами з цивільними жінками. А ще там пропало декілька мільйонів гривень, які він збирав на міномети. Але це громаду турбує не так сильно, як сам секс-скандал, тому пропустимо. Why do beautiful women always end up with such dicks? Інший тип, від якого в мене горить, харизматичні хвостуни. Скільки разів казав таким: потрібна допомога? Окей. Але не треба обіцяти, що допоможеш у відповідь, чи ти типу мій боржник. Краще я буду відчувати чистий кайф альтруїстичного вчинку, ніж потім розраховувати на допомогу, якої не буде. Так, звичайно, пам'ятаю, як ти мені допоміг. Що? Потрібна послуга? Знаєш, я зараз зайнятий. Стільки справ. Ти ж знаєш мого командира, він дуже вимогливий. Давай пізніше. Хоча, чув про Макса. І тут починається годинний монолог забовтування. Якщо ти такий зайнятий, звідки в тебе час розповідати про умовного Макса із розвідроти? Ну, а потім просто ігнорування та мороз. Конкретна проблема тут у тому, що розраховуючи на допомогу, ти міг не приділяти достатньо уваги якійсь задачі в армії. Бо думаєш, що от у тебе якраз є контакт спеціаліста в цьому, який допоможе. Та не за просто так, а за те, що ти вже надав йому послугу раніше, у вільний час, скорочуючи свій відпочинок. Не кажу, що в армії такого багато, але остерігайтесь харизматичних людей, які багато обіцяють. Це такий класичний випадок маніпуляторів, що аж соромно за те, що декілька разів на це попадався. Ну і третій комбінований тип. Це взагалі люди не з нашого світу. Стільки історій про підвищене лібідо ви не почуєте сукупно у своєму житті, як від цих хлопців і несподівано дівчат. Так і такі. Фемінізм рулить, як то кажуть. Ці люди завжди в центрі уваги, їх завжди всі обговорюють. Іншим воїнам їхнє життя здається казкою, мрією. А коли ти нагадуєш, що це неоднозначний приклад поведінки для наслідування, чуєш у відповідь про свою заздрість і взагалі те, що негарно це виглядає. Саме так, я заздрю людині, яка перехворіла купою венеричних, яка витрачає все грошове забезпечення на безсистемні пригоди, і яку за п'янку пізніше проведуть до іншої частини без підвищення. Хто в армії знає, чому це репутаційно фігово. А потім буде бідкатися, що життя несправедливе і її ніхто не розуміє. Звісно, це чиста заздрість. Усе так і є. Угу. А тепер уявіть, що у вас є вигаданий персонаж третього типу, але надзвичайно везучий. Це і є любисток. Тепер розумієте, чому воно трохи палає? Для пошуку Барда нам буквально доводиться з іншим другом Геральта, Золтаном, обійти список із десятки жінок, з якими за останні декілька місяців був любисток. Не жартую, це реальний довгий квест. Так, одна з цих жінок, про яких ми дізнаємося з його
свого щоденника, звісно, це Драхквін Ельф Кравець, з яким він, не може такого бути, не мав інтимних стосунків. Але на цьому етапі вже who the fuck cares. І що вкурвлює найбільше, тут спрацьовує та сама надзвичайна вдача персонажа. Кожна з жінок і навіть Драхквін Ельф, незважаючи на поганеньке ставлення до них Барда, а саме ігнор і їх використання, просять передати йому, що чекають на нього і готові його вибачити. Для декого це комічно, і визнаю. Навіть для мене деякі моменти смішні. Але загалом більшість часу я відбивав фейспалми. А ще ж не кінець. Цірі дійсно була в Новіграді, але зникла. Поранена телепортувалася в процесі пограбування, яке затіяв Барт, щоб, увага, допомогти їй. Водночас Любисток навіть не може відповісти, навіщо це все було і куди зникла Цірі. Тобто знов таки, Любисток створив проблемну ситуацію з нічого. І нам ще довелося вбити десятки людей і розв'язати купу проблем, щоб його витягнути з тюрячки. Реально, мене бентежить, наскільки багато Геральт може стерпіти від друга Барда, бо це, на мою думку, вже якісь дуже токсичні стосунки. Новіград. Місто мрії. Незважаючи на моє прискіпливе ставлення до основного ланцюжка сюжетних квестів у Новіграді, а точніше тієї частини про Барда, інші норм. Найбільш гігантське за мірками відеоігрової індустрії 2015 року місто є надзвичайним. Ще пам'ятаю, як вперше до нього наближався на релізі гри. Уже здалеку видно масивні фортечні стіни, нетрі за межами міста та натовпи людей і нелюдей, які займаються своїми справами, снуючи туди-сюди. Це відчув тоді і мій доволі моцний на той час ноутбук, який аж звивав від графічних потреб цього шедевра геймдизайну. Ну а в ще більш насиченому місті картинка взагалі подекуди перетворювалась на слайд-шоу. Але це не так вже й заважало, бо такої краси у відеогрі ще очі не бачили. Хотілося зайти у кожний закуток, послухати кожний діалог між неігровими персонажами, відвідати кожний шинок і просто насичуватись атмосферою міста і його районів. А потім ти бачив купу дощок із замовленнями на чудовиськ, додатковими квестами і дивувався тому, скільки всього можна зробити. Зараз, звичайно, так вже не торкає, але все одно приємно згадати. Напевно, через вимогливість до заліза і слайд-шоу першого проходження у мене було відчуття, що проходити Новіград я буду довго, і ця частина розповіді затягнеться. Однак, на моє здивування, ні. Десь так само, як і Велен, ця частина історії середньої протяжності, навіть враховуючи додаткові завдання, контракти і побічну діяльність. Найбільш красномовною сюжетною темою Новіграда стає кохання та пристрасть. Минулі ще не зовсім згаслі стосунки Тріс і Геральта, кохання Любистка до Прісціли і його пристрасть до полігамії. До відьмака звертаються вельможні жінки, які хочуть гострих відчуттів від близькості з сірогривим. Є завдання ельфа, який через заборону криміналітету не може займатися захопленням усього його життя – ковальством. Ми можемо йому допомогти. Ще є контракт на вистежування сукуба, що таємно працює в борделі. Бачимо пристрасть представників церкви до садистичних практик і вбивства мутантів і чародіїв. Вони отримують від цього збочене задоволення. Любов Дікстри до його роботи контррозвідника сильних північних королівств, які, на його думку, знищує божевільний родовід. Тільки послухайте. Much harder to build a strong state with healthy commerce, manufacturing, solid alliances, progressive science and fair independent courts that hand down just judgments. Vizimir and I managed to do just that through years of fucking hard work. I will not sit on my hands as that little shit squanders that. На противагу цьому доволі хвороблива політична жага короля Рданії до побудови сильної держави диктаторського типу, мрії всього його життя. Якщо ви мені не вірите, просто послухайте. You do not because you are not a king. Pawns see only their comrades at their sides and their foes across the field. A king has a different view of the chessboard.
Окремим подарунком конкретно для мене було завдання про пристрасть і любов до театру, акторів та публіки. До речі, певно, останнє, що бачив ще до пандемії, було «За двома зайцями», про кіноадаптацію якого було трохи вище. Сумую за театром. До слова, Новіград – чудове місто, як і його околиці, яке розповідає купу цікавих історій, про які якраз поговоримо. Кримінальні розбірки. Більш вдалою, на мій погляд, частиною основного сюжету в Новіграді є бандитські розбірки. Так склалося, що у великому місті відбувається багато нелегальної активності. Контрабанда, борделі, жебратство, кришування торгівлі, підпільне казино, бійцівські арени, торгівля фіштехом вигаданої психоактивної речовини тощо. Поміж собою ці сфери поділили аж 4 організовані злочинні угрупування з авторитетами. Жебраки своїм королем, Сігіро Іван, колишній контррозвідник Радані зі зміненим ім'ям, краснолюд Сікач, він же Карло Варезе, та син повії молодший, так, це буквально його поганяло англійською, а в перекладі Скурвай молодший. І загалом в їх розбірки за території, сфери впливу, майно і грошові потоки і вступає любисток із Цірі. Тому Геральту й доводиться в це вляпатися. І скажу вам, незважаючи на фентезійність сеттингу, атмосфера бандитизму передана доволі реалістично, як на мене. Тут, ймовірно, розробники надихалися досвідом ранніх 90-х, бо у багатьох країнах, які вирвалися з СРСР, в той час проходила якась дика хвиля зло. Чинності, часто організованої. І, звісно, Польщу та й Україну це не оминуло. Що там казати? Так само був свідком жорстокості, яку проявляли люди у гонитві за кращим життям. Період приватизації – це взагалі треш, яких тільки мутних і сірих схем не видумували. Банально були обмінники валют, тут у Відьмаку обмінник також є, банк Вівальді. Куди приходили небагаті люди, які не довіряли карбованцям і гривням. Та хто може їх звинувачувати в цьому, достатньо згадати, як горіли вклади громадян у СРСР та емісії грошей. Біля цих місць зазвичай стояли молодики. Ці спортивного вигляду, бриті чуваки підбігали до найменш захищених, часто старих пенсіонерів. Виривали в них гроші, які ті хотіли обміняти, і тікали. У той час міліція взагалі з цим нічого не робила. Інколи навіть кришувала такий так званий бізнес. За міськими легендами, за подібною схемою, тільки замість грошей були хутряні шапки, в СРСР піднявся один із президентів України. На щастя, минулий. Янукович. Він же Яникович, Якубович і ще 20 варіантів неправильної вимови прізвища. Але робоча точка у цій схемі була в громадському туалеті, що іронічно. Не втомлююсь цього посміхатися. Притому автентичність бандитської діяльності, яку ми споглядаємо очима відьмака, доповнює різноманіття завдань. Відвідати підпільне казино і програти чи виграти чималу суму у гвинт. Є. Заглянути в катакомби і вийти на нелегальний бій проти ведмедя. Є. Поторгувати контрабандою у жебрацькому кутку. Є. Супроводити вельможу-посередника торгівлі фіштехом між бандюками та шляхтою. Теж є. І це ще не все згадали. У війні між бандами, коли Скурвай молодший буде намагатись заграбастати інші банди та їх територію, бачимо жорстокість і своєрідний кодекс честі тіньового братства. Та й загалом висновок, на який наштовхує гра після проходження цієї частини, раціональний. Очевидний і, не сказав би, приємний для людей, які хочуть щасливу кінцівку. А саме, сфери впливу знищеної банди все одно не залишаються пустими. Кримінал завжди заповнить пустоти. Тільки на місце старого тіньового короля прийде інший. Воно ж так і в житті. Скільки би нелегальних борделів не закривали правоохоронці, скільки би плантацій канабісу не знищували, завжди їх місце займе хтось новий. Це до аргументу про те, що легше легалізувати і контролювати в білу, ніж займатися свідомо програшною війною з травою і сферою секс-послуг. Ненависть і погроми. Заміщення.
Ще однією частиною історії Новіграда стають релігійні погроми магічних розумних істот, магів і нелюдей, ельфів і краснолюдів, які коять люди. Як уже згадував, місцеві розуміють, що до них наближається війна. А саме місто – це солодкий трофей і для імперії Нільфгарду, і для королівства Реданії. У вільному Новіграді зосереджено найбільший торговий флот півночі і є немала казна. Тому зрозуміло, що люди перелякані, але вдіяти вони нічого не можуть. Окрім як почати випускати пару, і жертвою стають ті, хто просто не може їм відповісти опором. Це використовує культ Вічного Вогню та його інквізиція, афілійована з Раданією. Поступово культ захоплює свідомість не дуже заможніх верств населення, а потім і ремісників з торговцями, тобто середній клас. Під її егідою і з протекцією командира Калеба Менге відбувається узаконення захоплення, тортур і страт всіх істот, яких культ вважає неправильними. У людській історії таке вже, на жаль, бувало багато разів. Ця практика дуже пов'язана з феноменом з назвою «Знайди цапа від Бувайла». І ви самостійно можете згадати безліч історій, коли замість вирішення серйозних проблем людство вдавалося до такого. Німеччина програла Першу світову війну, яку активно роздмухувала з самого початку. Втратила багато людей, знищила свою економіку, була змушена платити репарації. Хто в цьому був винен? Ви знаєте, хто за їхньою логікою. СРСР спочатку заклав фундамент тупикової економічної моделі, яка включала колгоспне рабство, дитячу примусову працю, пізніше планові п'ятирічки. І в результаті могутній союз міг жити тільки завдяки продажу сировинних ресурсів демократичним капіталістичним країнам. Клятий Захід і НАТО розвалили країну мрій і забрали в дітей ковбасу і пломбір. Ну і ще українці винні, бо великороси об нас зуби поламали. Почекайте, зараз виявиться, що ми з вами таємно підривали СРСР на всіх його етапах існування. Вони ж там вже підручники переписують, альтернативні історики. Хлі. У глибинній психології така поведінка називається заміщенням і класифікується як захисний механізм. Пояснюється страхом перед реальним ворогом чи великою проблемою, яка лякає. Тому людина зміщається на інший об'єкт чи суб'єкт, безпечний для вияву агресії, або вигадує його. Є навіть окремі психологічно-реабілітаційні курси, які використовують цей механізм людської психіки для стабілізації цієї самої психіки. Наприклад, в Японії вже давно з'явилися кімнати гніву, де можна торочити все, що забажаєш. Навіть чіпляти фото свого начальника до, наприклад, ляльки, щоб потім її почастувати кулаками. Або колись популярна в деяких країнах доволі сумнівна терапія криком. Коли ти можеш кричати, сваритись, викрикувати те, що тобі не подобається на щось, що символізує суб'єкт чи об'єкт твого дратування. Але, якщо чесно, я все-таки прихильник рефлексії і сублімації, коли ти або проробляєш свою проблему за допомогою психологічних сесій або самостійно у своїй голові, чи ти можеш спрямувати агресію в корисне русло – робота, спорт, хобі тощо. Водночас розумію, що це абсолютно індивідуально. Скоріше кажу, з чого можна почати пошук вирішення психологічної проблеми. Ну, аби не бути такими, як вигадані жителі Новіграда, чи німці у 20 столітті, або росіяни дотепер. Хоча деяким соціальним групам це, можливо, навіть не допоможе. Хотілося б, щоб у нашій країні такі приколи з пошуком крайніх або цапів від бувайлів нарешті припинилися. То в нас націоналісти погані, то ЛГБТ, то цивільні, то волонтери. Зазначу саме в цілому, а не окремі довбтоби. Ви що, забули? У нас дофіга ватанів, зрадників, колаборантів. Прямо у Верховній Раді. ОПЗЖ, які зараз платформа за життя та мир. Еталонна п'ята колона, усі докази є, вони ж це буквально на своїх каналах розказували, нічого не приховуючи. Готове зізнання. Ні, ми будемо шукати інших внутрішніх ворогів, а це вже політичні тропи. Поки дехто там думає, що ось то точно політичні тропи, у них вже на горизонті з'явився лідер. Харизматичний чорт Арестович. І він, чи хтось інший зараз можуть повести цю братію на новий термін у парламент. Думаєте, не проголосують? Наївні.
Ставлю блок цигарок і 5 пакетиків МакКофі, що до 500 000 і навіть дещо більше голосів в них буде. А чого я взагалі парюся? Буде як буде. Граблі придумали вже давно. Тріс. Альтернативне кохання всього життя. Це дуже небезпечна тема для відеоігор. Була в 2010 році. Зараз у нас є Baldur's Gate 3 з друїдом Хорні Ведмедем. О, який чудовий час ми живемо, а якщо б ще москалів не було б. Пояснюю. У нещодавньому великому розборі Dragon Age Origins розповідав, як було складно з темою кохання всередині нульових у відеоіграх. Які тільки скандали нароздувалися в США, ЄС, Австралії, Китаї щодо того, що ця тема недопустима в відеоіграх. Тобто ти можеш сотнями тисяч вбивати візуально максимально наближених до людей ботів, в тому ж Call of Duty, але інтимні стосунки? Ні. Максимум поцілунок у щічку. У щічку, а не в губи, кому сказав? А то регулятори заборонять гру в Австралії. Тупість? Тупість. Але це те, що ми мали в ті часи. Нам ще пощастило. Он тих, хто грав в нестільні ДНД у 80-х і 90-х, взагалі сатаністами називали. Дикі люди. Але чому тема кохання взагалі важлива у відеоіграх? Ну, насправді не дуже важлива, якщо говорити про безсюжетні або специфічні ігри, типу тих самих сесійних шутерів або королівських битв чи моба ігр. Водночас, як тільки йдеться про хоч трохи дорослий сюжет у рольових іграх, ми стикаємось з проблемою. Кохання – один з найпоширеніших і найважливіших інструментів сценаристів, які пишуть книжки, сценарії фільмів, серіалів, п'єси. То як можна серйозно сприймати відеогру з умовно дорослим сюжетом, коли один з основних інструментів для створення такого сюжету знищено тупою цензурою? Ніяк. А кохання неможливо показати так, щоб всі все точно зрозуміли, без пристрасті, без жаги, без тяжіння одного персонажа до іншого. Ну, звісно, якщо ми говоримо про романтичне пристрасне кохання, а не про любов, наприклад, до родича чи батьківщини, це інше. Відьмак, а саме його перша частина, теж дещо постраждав від цього свого часу. Там замість сексу показували еротичні картки жінок, з якими Геральт наче мав інтимні стосунки. Але, наголошую, можливо, тому що не було технічної можливості зробити анімації таких сцен, бо бюджет розробки був невеликим, а можливо обидві причини водночас. Але вже в другій частині нас чекали розпусні пригоди Сивогривого. І знаєте що? Там, звичайно, не було ведмедя, але була інтимна інтеракція із сукубом, у якої ноги ратиці і баранячі роги на голові. 2011 рік. Моя повага сміливості розробників. Але важливіше, ніж самі анімації та оці сальні жарти, те, що до цього веде. З тою ж сукубою можна щось мати лише після довгого розслідування, і тільки якщо ви врятуєте її, якщо не помиляюся, пожертвувавши нагородою за її голову. А з чародійкою Тріс все значно, значно складніше. Її любов до Геральта маніпулятивна, дехто навіть скаже токсична. Бо в першій і другій частинах вона використовувала амнезію відьмака, його забуття подій, які з ним трапилися у книжковій серії. Вона умисно виштовхувала зі свідомості Геральта навіть найменший натяк на згадки про Єнефер. Користувалася ним на користь ложі чародійок і конкретно на свою користь. І коли ми зустрічаємо її в Новіграді, є взаємне відчуття збентеження через такі дивні відносини. Засновані ні, не на брехні, а скоріше на замовчуванні правди і корисливих мотивах. І все одно гравець має вибір залишитись саме з нею. І це правильно, що такий вибір існує, бо кожен із нас у цьому житті сам собі обирає власну отруту. Що ж до суперечок про чому не можна обрати Шанні або навіть інших чародійок типу Кейре Мец як кохання всього життя, поговоримо в розборі доповнення Кров і вино. Ну, звісно, якщо ви підтримаєте це відео будь-яким із можливих способів. Вподобайкою, підпискою, коментарем або навіть копійкою на один із трьох можливих сервісів. Так зможу побачити зацікавленість широкої аудиторії в таких відео.
Висновки. Як не дивно, на цей час це все, що можу сказати про Новіград. Бо ця локація про атмосферу, про насиченість, про споглядання. Про краснолюда, який п'яним у бійці втратив посилку, яку тепер намагається знайти. Про гномів-пасічників, яким невідомий звір за загадкових обставин знищив вулик. Про крадія Доплера, який виряджався гігантським котом і крав овочі. Про романтичну пісню «Прицілі в корчмі». Врешті-решт про повію, проходячи повз яку похмуру погоду, почуєте. Якщо хочеш під дощем, то це за подвійну плату. Приємний запах капіталізму. О, наостанок про те, що дуже сподобалося. Відомо, що Сапковський, автор оригіналу, дуже надихався народними казками середньовіччя і нового часу. Попелюшка, Гензель і Гретель, Русалонька тощо. Ні, звісно, не тими лайтовими, якими вони стали в адаптаціях, а справжніми, дуже моторошними, більш оригінальними версіями. Іноді Сапковський використовував подібні сюжети дуже незвично, звісно, у стилі темного фентезі. Сценаристи серії ігор про відьмака вшанували цю традицію. Перший приклад – це відьми з боліт, які заманювали дітей солодощами, розвішаними на деревах, ведучи вглиб боліт. Тут же в нас червона шапочка, яку зустрінемо на околицях Новіграду. Замість доброї казки про те, як вона рятує бабусю від вовка, дівчина стає главою банди, яка трусить місцевих. Як, запитаєте ви, молода жінка стала главою у банді матьорих горлорізів-мужиків? Усе просто. Вона і є вовк. А точніше, перевертень. І у нас є вибір. Ігнорувати селян, які здали банду військам Рданії, через що їх добре так прорідили, або вступитись і вбити вовка і червону шапочку в одній особі. Звичайно, є й трагічний контекст у формі листів на її трупі про те, як вона дійшла до життя такого, що тільки додає пригоді атмосфери. До речі, під минулим відео запитували, як мені Baldur's Gate 3, та чи буде його розбір. По-перше, дякую публічно моєму давньому патрону Юрі за те, що прислав девайс, на якому взагалі можна комфортно грати в нові ігри. По-друге, закликаю грати українською. Так, я знаю про скандал з локалізацією, але то таке. Поговоримо, а там є про що, пізніше. По-третє, от вам мій рептилоїд у грі як часткова відповідь. Але не грав багато, бо активно можу вести тільки одну серію відеоігрових розборів. Водночас вже є певні думки про BG3. І як мені відомо, вони відрізняються від думок більшості блогерів-оглядачів. Ну, принаймні поточних думок. Не в тому сенсі, що гра погана, а в тому, що її сприймають доволі дивно на мій погляд. Певно тому, що більшість не застали дійсно старі D&D-рольові ігри на ПК, типу того ж Temple of Elemental Evil чи оригінального Neverwinter. Так, я дід. Це мені можна не нагадувати. Мої кістки на зміну погоди роблять це за вас. Однак це надає мені прикольний погляд на ріст та еволюцію цього жанру. А не пряме порівняння з тим же Відьмаком, яке, як на мене, не зовсім доречне. У плані хайпу і впливу на індустрію – так, ігролад взагалі ні. Так, це вже почався розбір однієї гри в розборі іншої. Коротше, хочете більше контенту – є подкасти на Патреоні та Buy Me a Coffee. Також є спільнота в Дискорді, де теж періодично ділюся думками. Плюс ваша фінансова підтримка дає більше часу редактору на монтаж матеріалів, що пришвидшує їх вихід. Але, нагадую, якщо у вас є вибір між каналом і допомогою конкретному підрозділу ЗСУ чи НГУ, допоможіть підрозділу. Контент нікуди не подінеться і буде на вас чекати. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак. Patreon, Buy Me a Coffee та Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Особлива подяка. Янголи-охоронці. Грінго. Володимир Іващенко. Генерали. Олександр Філоненко. Дмитро. Тарець ЦІАСОУ. Діма Мурачов. Комбриги.
Саша Слюсаренко, Костянтин Колосов, Борис Ромбульт, Вісі Ар, Олександр, Антон Скабьолкін. Полковники: Аарон Фрост, Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Чара Фріск, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Дмитро Воротняк, Дім, Ексвайлер, Айві, Ігор Боднар, Локсеро, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сергій Лемента, Сер, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Дичок, Андрій Ворон, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ірія Аліє, позивний Цитрамон, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Граніт, Консорт оф Кадар, волонтери: Олексій Антоненко, Алтріо, Антон Карпенко, Дакар, Денис Дудко, Денис Макрюшин, ДМ-HR, Ран Делакс, Ервін, Флешкіллер, Фус, Фукват, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Мед Кузя, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Олексій Бойко, Рокс Ейха, Роман Литвиненко, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Вадим Н, Вася 96, Валерій Кравець, Велш, В'ячеслав Чернінцов, Віталій Дзюба, Владіслав Афонін, Вов-Вов, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тімур Кім, Іванна Баглай. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Це буде Україна.